Вітаю усіх, хто нас дивиться. Як змінюється політично-інформаційна картина сприйняття України у зв'язку з Євро-2012? Про це говоримо із сьогоднішнім гостем студії, паном Ярославом Чорнозубом. Він політичний експерт. Отже, пане Ярославе, організаційний аспект. Адже це питання постійно дискутувалося і неодноразово такі були гарячі голови, які говорили про те, що Україна завалить організаційно Євро-2012. Євро, Богу дякувати, відбувається. Чим вітаємо український народ, всю Європу. Дуже правильне питання і дуже вчасно поставлене, тому що ті скептики, які завжди наголошували на тому, що ця команда владна не зможе довести до пуття такий величезний в організаційному плані такий захід, вони помилилися. І насправді, з тієї затяжної кризи, коли УЄФА взагалі розглядало питання про участь України, коли попередній уряд фактично розікрав всі гроші, і про це говорить сьогодні Генеральна прокуратура, коли всі темпи, графіки були зірвані, тендери не проводились і таке інше, все-таки ця влада змогла змобілізуватися і не вдарити в бруд обличчям, як то кажуть, Євро відкрилося. А організаційно всі об'єкти готові, якісь там були перебої з авіатранспортом, вони ніякого відношення до цього не мають, це погода і, власне, комерційна структура Аеросвіт. Зрештою, обидві країни на сьогоднішній день виглядають дуже позитивно, і це стратегічне рішення європейське УЄФА, хоча говорить УЄФА, що нібито поза політикою. Є тут політика, тому що великий футбол – це велика політика. Дві країни, яка одна з є Польща, членом Євросоюзу, Україна намагається стати Євросоюзом. Це фактичний потяг, як магніт такий для Євросоюзу і для України, так? Тобто точки взаємного наближення. Тобто можемо сказати, що політики Європи оцінюють власне, позитивну організаційну готовність України до Євро-2012. Пересічні громадяни, є різні речі, які сьогодні можна прочитати, скажімо, в блогах і на Фейсбуці, і, зокрема, тут є певні нарікання щодо потягів, на які зробила ставку Україна, і які не дешеві, а не в нас виробляються, але вони трішечки, так би мовити, змінюють сприйняття людей про те, як нас ходять потяги. Власне, я сьогодні не хотів би говорити про європолітиків, а хотів би більше говорити про євровиборців. Тому що ці люди, ці вболівальщики, які приїхали в Україну і в Польщу, це євровиборці. Так? І вони обирають потім цих політиків. Це свято для них, це свято для громадян Європи, зрештою для цілого світу, тому що такий рівень футболу, який показується на чемпіонатах Європи, можна тільки побачити на чемпіонатах світу, все зрештою. І коли ми говоримо про ті враження, які отримують, а відслідкувати це дуже легко, тому що є соціальні мережі, це Твіттер, це Фейсбук, це інші. Зрештою, ЗМІ, безперечно, на 90% це позитивні враження. Тобто люди відкрили для себе Україну і не очікували такого позитиву, який вони отримали. Вони думали, що вони приїдуть в якусь російську глибинку, совєтську, як то в голівудських фільмах показують, так? Що там Іван з шапкою, червоною зіркою в лаптях. Вони не побачили, вони побачили усміхнених українців. Чарівні, гарні наші міста насправді. І насправді для них це позитивні враження, неочікувано позитивні враження. Коли ми говоримо про, дійсно, це дуже слаба позиція по Укрзалізниці, що фахівці Укрзалізниці не змогли прорахувати необхідність купівлі цих хюндаїв, зміну графіку, чим насправді спричинили дуже великі незручності, по-перше, українцям. По-друге, хюндай призначений для корейців, які комплекцією є мілкими. Я перепрошую, ну так природа, так Бог створив, що ми є крупніші європейці, а корейці є маленькі, японці є маленькі. Так? Там сидіти неможливо. Значить, фактично сама колія, фахівці мали розрахувати, що вона не дасть тої швидкості, яку дають ці поїзди.
Тому це безперечно прорахунок. Я думаю, що висновки будуть зроблені. Але поза всім вболівальник приїжджає для того, щоб отримати емоції від футболу. А футбол – це вже інфраструктура стадіонів. От тут самий важливий момент, що ми фактично бачимо, що і забезпечено порядок, і фан-зони охороняються, і попри всі там негаразди, в тому числі там, так? Але, як правило, це позитивні емоції, все, вболівальник їде за емоціями, поболіти за свою команду, подивитися на інші команди. Тобто це свято насправді, і люди менш на все будуть дивитися. Дійсно, якби в нас були якісь безпорядки, ще щось там, держава не змогла би забезпечити правопорядок. Навіть якісь були повідомлення інформаційні, що в когось вкрали якийсь там гаманець, і то знайшли швиденько. Так? Хотілося б, щоб, до речі, наша міліція так працювала не тільки під час Євро, а постійно і так захищала наших громадян, як іноземних. От. Так що тут є теж плюс такий. Політичний бойкот, все ж таки, факт відбувся. Є позиція окремих політичних лідерів Європи, які заявили про своє ставлення. Коли ми говоримо про Німеччину, я вже неодноразово казав, що це євроопонент український. Спільно з своїм союзником Російською Федерацією ця країна чітко займає позицію антиукраїнську. Нема що говорити, нема що обговорювати. Наші дипломати, безперечно, не можуть сказати те, що я говорю відкрито. Мені нічого не заважає говорити відверто про те, що Німеччина є нашим опонентом, яка не хоче бачити Україну. Тому що союз двох країн Польщі і України міняє абсолютно географію політичну. Не хоче бачити в Євросоюзі. Безперечно, не хоче бачити. І тому поведінка їхня... Це велика країна. Це велика країна, яка поки що домінує в Європі. Поки що, я знову таки кажу, тому що це тимчасове все. Все рівно Україна буде в Європі, все рівно політична карта Європи буде перемальована. Чому поляки лобіюють українські інтереси? З усіх сил, насправді. Тобто там підключена і діюча політична еліта, і та, яка зараз поки що не при владі, чи вже десь там відставці. Тобто поляки розуміють, що в спілці з українцями ми можемо перемалювати карту Європи. І той потенціал, який в нас є економічний, геополітичний з Польщею, завжди показував, що це переможні проекти політичні. Тому той євроскепсис, який говорили... значить, німецькі в основному політики, так, він не такий є важливий, зрештою свято відбувається і прихильники... Від пересічних європейців, називаємо так. Так, я очікую, що насправді... Політичного бойкоту або заяв про це немає, так? Все, він провалився. Тобто цей проект провалився. Тому що, ну, зрештою, якась там... Клепка трошки і зіграла в голові в тих Меркель і інших там, так? А вони подивилися, це ж виборці, а вони всі футбольні фанати. От вам і все, а їм потім йти в скриньку кидати цей. Як, на вашу думку, змінюється, власне, інформаційна картина України у зв'язку з Євро-2012? От, як це відображення ми можемо бачити в ЗМІ Європи? Ну, воно повністю змінилося. Ми бачимо, що інформаційні потоки абсолютно інші. Домінантою є Євро і все, що пов'язано з Євро. І відпочинок, і поведінка вболівальників, і абсолютно все. Тобто це є топ-новиною півмісяця, що так. Абсолютно вірно. Ну, незважаючи на те, що там поляки побили цих росіян, перепрошую, значить, чи ще щось там, ну, це такий ексцес, який відбувається насправді у всьому футбольному світі. Тут зберегтися там важко, але зрештою основні потоки інформаційні, вони позитивного характеру і люди, ну, чекають кожного вечора вімкнути телебачення або піти на фан-зону і так далі. До речі, Україна досить непогано підійшла до підготовки питань фан-зон, за виключенням міста Тернополя, про що я особисто сильно шкодую. Недопрацювання, там не так багато людей, як би хотілося. Ну, треба подумати, в чому проблема. Я думаю, може, це і цінова політика в тому числі хотіли заробити, тому що на Хрещатику вхід безплатний. Безкоштовний. Сьогодні там буде виступати Елтон Джон. Тобто, ну, розуміємо, що там будуть десятки тисяч людей. І київська влада продовжує зараз
час перебування і функціонування фан-зон, транспорт забезпечує там і так далі. В Тернополі... Але і недорого, ніби в Тернополі все ж таки. Ну, значить, чому зрештою ми маємо платити? Я цього не розумію. Чому в Києві має бути безкоштовно, а в Тернополі має бути коштовно? Тобто мало би бути... Слава Богу, що ми не євромісто. Оце би... був би хай на весь світ. Або хоча б 1 гривню, так, а не 10, так виходить. Можна щось номінально взяти, для, це ж абсолютно, я вважаю, що це абсолютний провал і тернопільської влади, і тих, хто тут забезпечував ці речі. Опозиція і Європа, опозиція України і Європа, як в даному випадку відображення цієї комунікації на сьогодні представлене у зв'язку з Євро-2012, і наскільки Євро-2012 вплинув, власне, на цю комунікацію і на її, скажімо, такі світліші і темніші тони? Ну, питання в тому, що багато аналітиків і експертів прогнозували, що Євро-2012 буде використана опозицією як інструмент для того, щоб показати, яка погана діюча влада. Насправді цього не відбувається, і я вітаю насправді нашу опозицію з тим, чи в них це не вдалося, якщо не вдалося, а вони задумали це погано їм, чи вони цього не робили зумисно. Незважаючи на те, що деякі там одягали інспіровані «Свободу Юлі», це все видно заказний характер цього і не носить масового абсолютно характеру. Так? І тут можна що сказати, що не можна людям портити праздник в угоду своїх меркантильних політичних цілей. І знов-таки, невідомо мені наразі нікому поки що, чи вони ще планують це робити, якісь диверсії політичного характеру, але зрештою це зіграє тільки проти опозиції, нічого доброго їм не принесе. Думаю, що це помилка, якщо вони будуть робити. Затихли питання. Тобто футбол з політикою інтегрується тільки в тому випадку, якщо політики дивляться футбол. А коли вони намагаються футбол використовувати як політику, то все ж таки це... Отримують мінус. Отримують так само, як Меркель і прочі там євроскептики щодо цього питання. І на сьогоднішній день ми бачимо, що діюча влада дійсно тим, що вона зуміла власне футбольну інфраструктуру підготувати на належному рівні, тому що насправді на стадіони, на все решта немає жодних зауважень. Є, може, якісь там дрібні недопрацювання, але вони кругом є. Вони і в Англії є, і в Німеччині там є, і так далі. Але тим не менше, це дає величезний плюс діючій владі. Як ви гадаєте, скільки часу ще буде після Євро тривати от це позитивне євросприйняття України? А це буде залежати, до речі, від влади і від опозиції. Влада буде намагатися продовжити якомога довше позитивний ефект від Євро і всередині країни, і назовні. Опозиція буде нівелювати це, буде говорити про те, що ну де ж ті заробітки нашої держави там, і так далі. А отут справа якраз влади. Зуміти поставити зовнішню політику, власне, європейську таким чином, щоб скористатися бонусами. Скористатися тим позитивним настроєм від тих тисячів людей, які відвідали Україну. От тут буде дуже важливий момент. Ну, ми, зрештою, побачимо, як це буде відбуватися. Але ще наразі маємо фактично півмісяця по 2 матчі чудових кожен день. Закликаю всіх дивитися. Гаразд. Я вам дякую за розмову. Вам дякую, що нас дивилися. Хорошого вам євронастрою. Будьте здорові.